Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами програма «Росини на мостах» і я, її ведуча Діна Євсеєва. Запевняю, що сьогодні наша програма буде для вас особливо цікавою. 15 красунь із різних вищих навчальних закладів змагатимуться за титул найкрасивішої студентки міста – студміс Черкащини. Такої кількості красунь ви ще не бачили. На вас чекає знайомство з конкурсантками, танцювальні дефіле за їх участі, а також конкурс кмітливості та таланту. Перед журі постало непросте завдання – вибрати на регіональному етапі ту єдину, яка поїде представляти місто Черкаси на всеукраїнському рівні – «Студміс України 2015». Отож, побачимо, хто сьогодні переможе. Конкурс «Студміс Черкащини» кожного року – це особливе свято краси та таланту, якого з нетерпінням чекають усі черкащани. Уже вп'яте на одній сцені можна побачити чарівних представниць різних навчальних закладів Черкас, які змагаються за титул найкрасивішої студентки Черкащини. З кожним роком конкурс набуває дедалі більшої популярності. За можливість представляти область на всеукраїнському етапі конкурсу змагатимуться 15 конкурсанток. Цей рік у нас вже проходив вп'яте, тому всі моменти, які були гарні, які ми зрозуміли, що люди люблять, да, ми їх залишили. І, звичайно, ми більше розвиваємось в тих моментах, які, там, можливо, не дуже нам подобались в минулих роках. В цьому році в нас є така ізюминка – це вихід учасниць студміс минулих років, тому що, як це юбілей, ми вважаємо, що варто їх відзначити і показати, що вони вже випускниці школи студміс. Кожного року для учасниці 2 місяці напруженої роботи над собою, виснажливі години тренувань, численні репетиції, майстер-класи, участь у рекламних зйомках – усе заради єдиної мети – здобути омріяну корону і можливість представляти Черкащину на всеукраїнському конкурсі «Студміс України 2015». Хотела победить, я стараюсь быть очень уверенной в себе, вот, подготовила хороший номер на талант. Впевненість, посмішка, харизма та підбори – основний набір красуні. Проте цьогорічні конкурсантки запевняють, що рецептом для перемоги є насамперед упевненість у собі. Я думаю, це має бути уверенность в себе. Я думаю, этого даже будет достаточно. Впевненість – це вже 50% успіху. Я гадаю, що, по-перше, дівчина має бути сміливою, тому що це з першого погляду здається, що там вийти та прийти по сцені. Але це дуже страшно. А по-друге, це впевненість в собі. Понад 2 місяці дівчата наполегливо готувалися до фіналу, займалися у тренажерному залі, брали участь у рекламних зйомках, відвідували численні репетиції. Підготовка розпочалася ще в лютому місяці, займалися ми 2 рази на тиждень, у нас були вже традиційно майстер-класи, репетиції. I'm just
Відомо, що дівчина повинна бути не лише красивою, а ще й розумною. Саме такий образ має уособлювати справжнє студентство з Черкащини. Тож на черзі конкурс кмітливості, під час якого дівчата відповідатимуть на каверзні запитання глядачів із залу. Леонардо Ді Капріо. Дякую за запитання. Візьму в нього автограф. Оксана, що б ви хотіли змінити в цьому світі, якби ви були чарівником? Вау! Чарівницею, мабуть, так? Добрий вечір, дякую за запитання. Дуже таке цікаве запитання. Якби, мабуть, я була чарівницею, то я змінила б те, що прибрала б зло з цього світу, щоб не було воїн, щоб не страждали люди, щоб було багато кохання, дружби і посмішок. Дякую за запитання. Добрий вечір. У мене запитання, якщо б у тебе була можливість подорожувати у часі, тобі надали таку можливість, яке би ти століття обрала і чому? Можливо, країну якусь окремо? Добрый вечер, спасибо вам за ваш очень интересный вопрос. На самом деле, я как чувствовала, что мне зададут его, поэтому пришла подготовленная. Я бы хотела жить во Франции где-то в 18 веке, потому что я из детства очень увлекаюсь разными нарядами, и мне очень нравятся пышные платья. Спасибо за внимание. Как ты можешь доказать, что ты сейчас в реальности, а не во сне? Шикарне запитання, Іринка. Доброго вечора. Я вам дуже дякую за запитання. Ви знаєте, зараз я відчуваю себе наче у самому чудовому та прекрасному сні. Тому я не можу відрізнити це від реальності. Що б ви зробили для міста, якби стали мером цього міста восени на виборах цього року? Спасибо большое за вопрос. Я, наверное, би провела какой-то очень хороший праздник. И так как я курсантка, я бы что-нибудь сделала хорошее для военнослужащих. Что бы вы сделали, чтобы вранці прокинулися брюнеткою? Здравствуйте, спасибо большое за вопрос. Я думаю, такого бы точно не случилось, потому как я натуральная блондинка. Свой цвет я просто обожаю, поэтому такого точно не произойдет. Спасибо большое. Что бы ты сделала, если на день стала бы парнем? Здравствуйте, спасибо. Очень интересный вопрос. Знаете, я бы, наверное, хотела бы побыть в компании парней, с которыми я общаюсь, послушать, о чем они разговаривают. Я думаю, это было бы очень интересно. Дівчата вже показали свій інтелект та кмітливість на черзі показ талантів. Це один із найважливіших етапів конкурсу, адже таким чином дівчата демонструють свою індивідуальність та неповторність. Чарівні студентки завзято демонстрували свої вміння та таланти. Це були різного роду музичні номери, пісні, народні та східні танці, гра на ударному інструменті, а також художні здібності та навіть дизайнерські витвори мистецтва. Go down, find the time.
прийшли підтримати батьки, друзі, найкращі вчителі, хоча я вже закінчила школу. Велика моя група підтримки, вона вже в залі. Such a winter.
Був справжній аншлаг. Ну, звичайно, хто ж не хоче на власні очі побачити 15 ретельно обраних красунь, які змагаються за можливість представляти Черкаси на всеукраїнському конкурсі «Студміс України». Компетентне журі оцінювало 5 конкурсних виходів красунь: танцювальна постановка «Візитка», конкурс талантів, ситуативні питання залу, вихід у боді, а також дефіле у вечірніх сукнях. Традиційно сидять партнери і спонсори, в цьому році їх аж 10. Є представники і б'юті такої індустрії в Черкасах, да? Ну і, звичайно, є партнери, які вже 5-й рік підтримують наш конкурс, тому, звичайно, в них є ексклюзивне почесне місце в нашому журі.
По завершенню конкурсу було визначено трійку фіналісток. Звання другої віце-студміст Черкащини отримала Тетяна Ярошенко. Титул першої віце-студміст Черкащини виборола Катерина Ляпкало. І переможницею цьогорічного конкурсу «Студміст Черкащини 2015» стала Анна Соколова. Саме вона представлятиме Черкаську область та свій навчальний заклад на всеукраїнському етапі конкурсу краси «Студміст Україна-2015», який відбудеться восени. Кожну конкурсантку партнери конкурсу номінували за своїм смаком, тож з подарунками та відзнаками зі сцени пішли усі учасниці «Студміст Черкащини». Если честно, да, я ожидала такого результата, потому что я была уверена в себе, и вот у меня все получилось, я очень рада. Я всегда верила, что конкурсы подставные, вот, но это победа. Я, честно говоря, в шокированном еще состоянии. Мне очень приятно, что меня оценили. Спасибо всем организаторам, без них бы этого всего не было. Спасибо всем родным и друзьям, которые меня поддерживали, и всем людям, которые за меня пришли поболеть. Спасибо всем большое. Призовий фонд цьогорічного конкурсу суттєво зріс. Крім омріяної корони та численних подарунків, перша красуня отримала подорож до Європи, авіапереліт до Парижу в обидві сторони та золоту підвіску. Всегда самое главное – трудиться и не останавливаться на полпути. Даже если что-то не получается, сквозь слезы, сквозь боль всегда нужно идти вперед и не останавливаться никогда. Рівень збільшується, конкурсантки все краще стають. І також відзначу, що все більше і більше спонсорів з'являється. Тобто до цього конкурсу відіграється велика роль. І ну, краса врятує світ, нам потрібен мир. І це для України зараз найголовніше. Журі запевняє, що переможницю обирали ретельно, прискіпливо оцінюючи кожну конкурсантку. Звертали увагу не лише на природні дані учасниці, але і на особисті старання. В першу чергу це артистичність, креативність, справляння враження на глядачів. Також, мабуть, відіграла роль і зріст конкурсантки, тому що вона повинна на всеукраїнському конкурсі гарно виступити. І є досвід такий в Черкащині, що краще такого високого зросту вибирати конкурсанток. Ну, відповідні дані, заслуги. І також зазначу, що оргкомітет конкурсу слідкував, наскільки старанно учасниця готувалася до конкурсу. Саме от за підготовку, мабуть, конкурсантка отримала і додаткові бали. Конкурс «Студміст Черкащини» – це величезний шанс для красивих, кмітливих і талановитих черкащанок заявити про себе. Організатори запевняють, що не збираються зупинятися на досягнутому, адже попереду багато цікавих ідей та творчих планів. Ну що ж, регіональний етап конкурсу завершився, переможниця визначена. Ми бажаємо їй гідно представити Черкаси на всеукраїнському рівні і, звичайно ж, провести перемогу. Ну, а ми, дорогі глядачі, зустрінемося наступного тижня на телеканалі «Росія».